Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук.ua». Сьогодні ми розглянемо комплекс світлодіодних ламп, габаритних ламп від компанії Mitsumi на цоколь P21-5W, двохконтактна лампа. Температура світла 6500 Кельвін, артикул даного комплекту 1157. Постачається комплект фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться дві потужні світлодіодні лампи. На кожній лампі використовується по 6 світлодіодів. Лампи повністю металеві, як цоколь, так і верхня частина лампи, що є пасивною системою охолодження. Це не дає перегріватися фарі. Під'єднується наживлення 12 вольт дані лампи. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. На одному контакті у нас лампа спрацьовує на половину своєї потужності, на іншому – на максимум. Дуже яскраво відсвічує лампа, кольорна температура біла, бачимо. Ну, ще, якщо додати ефект відбивача, фарі буде світитись ще яскравіше. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.